Сьогодні Віталій Кличко в своєму щоденному зверненні стосовно ситуації з коронавірусом перейшов до того, що потрібно дати можливість робити, працювати підприємцям, і звернувся до уряду з проханням провести ряд заходів, які необхідні для того, щоб бізнес міг працювати. Це конкретні речі, про які ви питаєте. Це, наприклад, розширення програми про створення робочих місць для підприємців, коли держава дає гроші на початок робочих місць. А як це в контексті Саакашвілі? Я продовжу це питання. Саакашвілі, коли виступав на фракції «Слуги народу», перше, про що говорив, я буду займатися створенням умов для малого і середнього бізнесу. Так він вже створив умови в Одеській області. Речі, які ми вже сьогодні, знову ж таки, є конкретний політик, який їх запропонував по пунктам. Є конкретні речі, які можна робити. На жаль, я сьогодні не бачу, щоб уряд приймав ті рішення, які потрібні там пункти? Дерегуляція малого і середнього бізнесу. Я дуже сподіваюся на те, що якщо для того, щоб уряд діючий почав займатися створенням робочих місць і виконувати ті пропозиції, які в тому числі і мери міст запропонували, як сьогодні запропонував Віталій Кличко, потрібен Саакашвілі, це відповідальність «Слуги народу», це їхнє рішення, нехай приймають це рішення.